Юракрафт, модель 16-літрова, форм-фактор прямокутної форми, бокові ручки для транспортування, колесика. Неможливість, а вентилятор знаходиться згори для покращення швидкодії витоку повітря вверх, регулювання жалюзів. Короткі характеристики про нього: споживає 410 Вт, об'єм резервуара 3,3 літри, датчик заповнення, можливість підключення дренажного шлангу. Це є вітринний варіант, як ви бачите, стан в нього близький до нового, по тобальній системі йде 4,8. Він йде в коробці, запакований, знову ж таки, на гарантії, як і всі моделі йдуть. Це є 16-літровий, 16 літрів добу по функціональності. 4 кнопки: кнопка включення, кнопка таймер, виставлення відносної вологості і вентилятор. Два режими: нічний і денний швидкодія.